30 грудня 2015 року я призначена головою відокремленого підрозділу громадської організації «Всеукраїнська рада народного контролю», комітет народного контролю у Полтавській області. Ми 25.12.2015 року проводили загальні збори членів відокремленого підрозділу Полтавської громадської організації у Полтавській області, а також разом із громадськими відокремленими підрозділами області, це по місту Полтава та окремих районах області. На загальних зборах були присутні відокремлені підрозділи, їх голови, а це по місту Полтави Соколо Тетяна Михайлівна, по Полтавському районі Лаптєв Олександр Юрійович, по Комсомольську місту Зайчук Сергій Володимирович, по Диканському району Гурін Олег Олександрович, по Глобинському районі Заєць Юлія Степанівна, а також члени обласної організації. Були в основному визначені напрямки роботи нашої громадської організації, основні тенденції розвитку територій, організація контролю громадськості за виконанням керівним та іншим складом державних та інших осіб, як Конституції України, основного закону та інших законів. З метою відновлення порушених прав фізичних та юридичних осіб та визначення загальних напрямків роботи відокремлених підрозділів області, узгодження їх спільних дій на 2016 рік загальним напрямком роботи. Одночасно на загальних зборах було показано всім членам відокремленого підрозділу громадської організації «Всеукраїнська рада народного контролю», комітет народного контролю, виступ нашого голови, це громадської організації «Всеукраїнська рада народного контролю», комітет народного контролю, який також в своєму виступі, який він виконував, ну, здійснив в іншій області, дав нам відповідно статутних даних організації напрямки, по яким спільно повинно працювати всі наші підрозділи. Також були визначені як контрольні функції нашої організації відповідно до Конституції України, основного закону, так і виконання законів, які на сьогодні діють. Тому такі спасибі, що такі надали мені можливість повідомити. Одночасно я прошу, ми відкриті для всіх громадських організацій, які діють в Полтавській області, їх запрошуємо до співпраці, тільки співпраця громадськості в тих чи інших напрямках, ну, дасть, я думаю, якісь результати для того, щоб відновити як порушені права наших громадян, адже ми працюємо для народу України. Спасибі.